відповів на її питання, у вас були основні по меню, то для нас з вами це точно не стало новиною. Ми з вами не один раз говорили про цю проблематику. Ви в своїх виданнях писали багато інформації, тобто ви більш обізнані будь-хто з цього питання. Головне момент, що щодо цієї кримінальної справи, тому що у пана Мамая їх кілька, ви знаєте, ну, що будемо говорити про ту, яка у нас вчора був суд, то він скоїв дії, відповідно правоохоронні органи розцінили це як злочин, зібрали доказову базу, суд виніс вчора, вважаю, справедливе рішення, вирок щодо пана Мамая і всі його команди, яка з ним скоїла цей злочин. Відповідно, суд вирішив відсторонити Мамая від посади на рік. Згідно законодавства, є місяць на оскарження цього питання. Що стосується міста, то є законно обрана міська рада. Бойових дій у нас немає. Місцеве самоврядування працює. Я впевнений, що зараз міська рада повинна зібратись для того, щоб визначити свого лідера, який буде виконувати обов'язки, як мер. Відповідно, накопилась велика кількість проблем, про це говорили багато разів. Тільки можемо зазначити, що в минулому році було тільки 5 сесій, 7 сесій, мені здається, не відбулося, тому накопичилось багато питань, що стосується земельних питань тощо, тому проблема була у нас в однієї людини. Впевнений, що депутатський корпус збереться і визначиться цього питання. Далі, що стосується нашої ролі, то Полтавська обласна військова адміністрація, я особисто будемо уважно слідкувати за ситуацією в місті і, відповідно, якщо щось буде не так, будемо реагувати.